Волинь у скорботі. У Прилісненську громаду Камінь-Каширського району привезли тіло 31-річного героя Олега Давидюка. Про це повідомили у Прилісненській громаді. На рідній землі полеглого героя зустріли на колінах та з квітами. Нагадаємо, Олег Давидюк помер у лікарні міста Києва від важкого поранення у війні, отриманого 4 січня 2023 року на Луганщині. Олег боронив Україну з березня 2022 року. Воїна намагалися врятувати у лікарнях Харкова та Києва. На жаль, молоде життя врятувати не вдалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника.